Шановні українці, сьогодні після більш ніж двотижневої перерви нарешті почав працювати український парламент. І ви знаєте, саме під час цієї довгої перерви відбулася подія, яка торкнулася всіх без виключення громадян нашої держави. А саме з 1 липня в черговий раз були підвищені тарифи на опалення і на гарячу воду. Ви знаєте, що це почне відчуватися безпосередньо на кишені українців з початком опалювального сезону. І саме тому це рішення було прийнято саме зараз, влітку і під час такого політичного затишшя. Це такі методи, щоб поменше на цього було звернено увагу. Але насправді нікуди це не дінеться. І сьогодні Україна знаходиться на порозі соціального вибуху, на превеликий жаль. І дуже цього б не хотілося. Але та соціально-економічна політика, яка відбувається останні 2 роки, вона, на жаль, веде абсолютну більшість українських громадян до повного зубожіння. І коли ми бачимо сьогодні цю політику з відносно тарифів, то ми бачимо це через цю дуже сумну статистику, що фактично за останні 2 роки у нас ціни на газ для населення зросли майже в 9,5 раз, на тепло більш ніж в 5 разів, на гарячу воду майже в 5 разів, на електрику майже в 3 рази. А зараз, після останнього підвищення тарифу на природній газ, у нас ціна на газ для населення, яка впливає відповідно на всі тарифи, вона на сьогоднішній день вже дорівнює ціні імпортного газу. Це при тому, що у нас в Україні щороку видобувається близько 20 мільярдів кубометрів газу, і споживання у нас населення трошки більше 17 мільярдів кубометрів. Тобто фактично саме за рахунок українського газу, українського видобутку, можна навіть з профіцитом, з додатком забезпечити залишком суттєвим, забезпечити потреби населення, потреби громадян, принаймні потреби найменш соціально захищених громадян. Але, на жаль, цього не відбувається. На жаль, далі весь енергетичний ринок повністю контрольований олігархічними групами. На жаль, далі процвітає корупція. І ми розуміємо, що весь цей тягар економічного лиха переноситься на плечі українців. Це мародерство. Під час війни, коли і так країна зубожіла, фактично ми маємо абсолютну несправедливість і ми маємо всі передумови для соціального, не просто соціальної нестабільності, а соціального вибуху. І сьогодні ми закликаємо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» закликає владу одуматися, отямитися, припинити цю політику, нарешті розпочати не декларативну, а реальну боротьбу з олігархами, нарешті покласти край корупції, незалежно від того, хто нею займається в енергетичній сфері, використовувати газ українського видобутку для потреб населення і знизити суттєво, радикально знизити тарифи, тому що інакше нас чекає величезна конфліктна і стурбована ситуація в нашій державі. Тому що громадяни знаходяться в постійному стресі, вони просто не мають фізичної змоги це оплачувати, і ми не можемо допустити, і ми не можемо кинути на призволяче їх з цією бідою. Дякую за увагу. Якщо є питання, готові відповісти. Просимо запитання. Запитань немає, ми вам дякуємо, пане Андрію.